вітаю вас, шановні глядачі Нового Християнського. 18:00 на годиннику. Це означає, що на нашому каналі програма «Промисел». Як завжди, ми говоримо про духовний фронт України, про те, як підтримати і воїнів, і тих, хто на мирній території в умовах такої страшної, навіть жорстокої російсько-української війни. Я рада вам представити гостя сьогоднішнього нашого етеру. У нас в гостях капелан протоієрей, заступник голови синодального управління військового духовенства Православної церкви України по співпраці з Національною гвардією України Іван Михайлишин. Отже, я вас вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Власне, для вас війна почалася ще у 2014 році, і почалася так, що ви часто дуже бували на Сході. Я знаю, що неодноразово ви з поїздками були там. 24 числа, скажіть, для вас стало дивиною те, що Росія пішла на нас масштабною війною, ось таким вторгненням повноцінним по всій державі? Ні, не було дивиною. Відверто кажучи, я ще з 2019 року, я вже говорив, що рано чи пізно Росія піде повномасштабно на Україну. Це було видно по поведінці там на Донбасі військових. Це напичкування технікою, озброєнням, особливо важким озброєнням. Особливо це почало проявлятися, як коли почалися, починаючи з 2020 року, коли почались масштабні навчання в Білорусі. І ці навчання вони проводились практично майже кожних там, ну, півроку, там 9-10 місяців максимум. І це вони весь час ці навчання проходили. І найцікавіший момент, що особовий склад вони в основному забирали, а техніка залишалася. Тобто це свідчило про те, що вони збираються, готуються до повномасштабного вторгнення. Я відверто скажу, не кривлячи душею, я був готовий. Я був готовий, і вже давно, починаючи з 2019 року, моя родина мала тривожну валізку завжди готовий. І коли все це сталося, 24 лютого, я, не вагаючись, той же ж день пішов до військомату, а пізніше і до управління. До військомату? Так. Тому що я ще, крім того, є духівником Деснянського військомату. Угу. І я пішов саме туди, тому що розумів, що саме звідти починається мобілізація. І так далі пішло. Власне, про вас можу сказати, та, якщо так дивитись, що про вас пише інтернет, що про вас говорить Google, фактично ви є головним священником Нацгвардії України, головним капеланом нацгвардійців. Як почалася ваша співпраця, в якому році і в чому її особливості? Та? Тому що нацгвардійці – це такий досить серйозний підрозділ. Як так трапилось, що ви почали працювати саме з ними? Моя співпраця з Національною гвардією, вона почалася ще, починаючи практично з 2014 року, тому що я стикався з підрозділами Національної гвардії і в зоні бойових дій. Ось. А вже безпосередньо, коли в травні 2016 року в нас був з'їзд, своєрідний такий з'їзд капеланів Православної церкви, тоді ще Української Православної церкви Київського патріархату, тоді було, де вибрали головою синодального управління митрополита Йоанна Яременка, головою синодального управління. І мене тоді постало питання щодо вибрання і поставлення заступників по напрямках. Ну і в мене такий близький мій приятель, Іздебський Олександр Вікторович, полковник Національної гвардії України. Він зараз начальник з питань військового духовенства Головного управління Національної гвардії України. А ми давно з ним дружимо, в дружніх відносинах. І він тоді підійшов до патріарха і каже: «Ваше святосте, можете благословити ця Івана, щоб був по напрямку Національної гвардії?» Ну, патріарх повернувся: «Бог благословить». І все. Для нас військових, для нас священників, як для військових. А ви себе відчуваєте? От ви так зараз оговорилися, сказали, для нас військових. Ви в душі відчуваєте себе військовим? Знаєте, навчання в духовній семінарії, життя священника, воно частково прирівнюється до військового служіння. Перш за все, це дисципліна, самодисципліна, порядок і чітке виконання тих
указів, які дає вище церковне керівництво. Це те саме практично, як і військових. Але, власне, слово Боже вам нести, нести до воїнів і нести його на передовій – це досить така непроста задача. Чи можете порівняти 14-й і 22-й? Чи стало складніше спілкуватися з військовими? Можливо, ні. Можливо, змінилась їхня мотивація і тому вам стало простіше? Знаєте, в 14-му було набагато важче. Набагато важче чому? Тому, що не завжди капелана сприймали, а що він тут робить. На жаль, було дуже багато атеїстів. Інколи так чутно було розмови, так мовити, за плечима, що а що він тут робить, а наскільки він приїхав. І це було такою, знаєте, треба було якимось чином не нав'язати себе, а так зробити, щоб вони з розположенням відповідним до тебе самі почали підходити. І ось так от таким чином бесід. Спочатку вся капеланська діяльність, взагалі, відверто кажучи, вона починалася фактично з волонтерської діяльності. І ось якщо там щось привіз, вже далі там починаєш розмовляти, а от коли ви там останній раз в церкві були, а може давайте ми станемо, помолимося. І були такі моменти, що не всі ставали до молитви. Були такі моменти, що там же все-таки військові підрозділи, там інших конфесій, навіть інших релігій. І хто православний стає ближче, а хто не православний і, можливо, навіть взагалі не християнин, то, будь ласка, можете спільно вознести молитву до Всевишнього. По своїй традиції я нікого не заставляю, але ви в окопах разом, ви разом сідаєте до столу, обідати, вечеряти, снідати, так. Давайте і разом звернемося до Всевишнього, кожен за своїм звичаєм, за традицією. Православні ближче до мене. І таким чином. Дуже цікаву річ ви розповідаєте, та що капелана фактично такого не сприймали в 14-му році. Як ви вважаєте, чому? Тому що, в принципі, інститут капеланства, ще це ще було щось нове, незрозуміло всім, не розвинене. Це десь прояв, можливо, російської церкви все-таки в цій частині. Чому? Як для мене, я б не сказав, що вони так дуже геть не сприймали. Але було такі інколи, зустрічалися інколи такі байдужість. Все-таки тут, мабуть, не так вплив якоїсь там церкви чи якоїсь там конфесії. Це, мабуть, скоріш за все, був такий відголоски ще минулого радянського. Mm-hmm. Ось таким чином. Тобто, все-таки оцей атеїстичне виховання, воно якимось чином відклалося ще. Але вже поступово вони бачили, що я по кількох підрозділах, в яких я бував, там приїхав, там через півтора-два місяці знову поїхав, я приїжджав і вже бачив зміни. Тебе вже зовсім по-іншому зустрічають, тебе вже раді бачити. Тобто немає такого... Не тому, що ти волонтер, та? Ні, все-таки ти а тому, що ти вже приїхав. І десь починаючи з 2016-го, вже почалися в прямому розумінні дзвінки. Ви можете до нас приїхати, ми хочемо там помолитись, посповідатись. Я не можу в етері сказати підрозділ, але один підрозділ я кожних 3-4 місяці їздив. Тому що ці люди, ці військовослужбовці цього підрозділу, вони виконували дуже важливі завдання по розвідці і так далі. І повірте мені, що було дивно, коли всі ходять в балаклавах, там навіть не можна було б, щоб в обличчя бачити один одного. Ось, і мені для мене було настільки приємно, що телефонували і просили приїхати, що от благословити там на виконання бойових завдань. Так. І тому для мене було дуже приємно. І знаєте, таких випадках кидаєш все, тому що усвідомлюєш, що твоя допомога саме їм якраз і найбільше потрібна.
Але так виявилось, що з часом допомога була потрібна і вам, бо в одну із таких поїздок ви постраждали і також потрапили під обстріл. Чи можете розказати глядачам цю історію? Як це було? І от коли капелан попадає в такі умови, ну, це як? Знаєте, всі ми ходимо під Богом, і ніхто не знає, коли що з ким станеться. І ну, коли 28 листопада 2014-го був артобстріл на Донбасі, я попав під цей артобстріл, ну і так сталося, що отримав таку, ну, трошки контузію отримав. Мені дуже повезло, тому що боєць, який був поруч зі мною, в нього, на жаль, трошки ситуація гірша була. Але дякувати Богу, він, я живий. Допомога яка була потрібна? Допомога була потрібна, ну, медичну допомогу відразу ж надали. То, яка була потрібна, ну, трошки там три дні, повалявся там по Львовому шпиталі. От, а потім поїхав назад додому, ну і маю такий грішок, ну, нікому не розказав, і дружина ніхто не знав, тому що я знав, що якщо дружина дізнається, то вона більше ніколи мене не впустить сюди. І, ну, а відголоски появилися вже аж у 2019 році. Там, тиск почав різко підніматись, і нейропатія лицевого нерву в мене там була, з'явилася, і це все воно наклалося, так би мовити, в один такий серйозний букет колючих так би рослин. Це, бачите, це не зупинило вас, на щастя, я бачу, ну, що мотивація... Ні, розумієте, на деякий час зупинило, тобто не так часто. Я сам зрозумів, що часто їздити не можна, тому що священник також вигоряє. Я вважаю, взагалі, капелану... Через об'єм прийнятої інформації? Так. Коли до тебе приходять військовослужбовці, твоє головне завдання – їх вислухати. Особливо дуже важко розмовляти з тими, хто втратили друзів, самих близьких друзів. Тими, хто втратив самих рідних. Важко дуже розмовляти із снайперами, в психологічному відношенні, духовному. І інколи треба по кілька годин з однією людиною проводити бесіду. І в більшості випадків вони говорять. Ого. Треба набратися терпіння і слухати. Слухати слухати уважно, тому що вони інколи можуть задати питання, що я сказав тільки що. Угу. Тобто для того, щоб зрозуміти, яку йому пораду дати, треба те ж саме, як лікар має вислухати всі симптоми того чи іншого захворювання. І так само і священник повинен гарно вислухати і дати правильну пораду, як вийти з тої чи іншої ситуації, чи, можливо, закликати до спільної молитви, чи щось пообіцяти. Але якщо пообіцяти, треба виконати. Це вже, знаєте, що зараз законодавчо виписаний інститут капеланства і, в принципі, да, всі постулати і позиції дуже довго працювали над цим законом, знаємо цю історію, розповідали в наших етерах також. Є такий момент, як таємниця сповіді. Та? Я от про що хочу запитати. Коли діляться, до прикладу, бійці, до прикладу, та, інформацію про якісь військові злочини там, або щось іще, водночас є таємниця сповіді. Як має діяти капелан в цій ситуації? Ну, тайна сповіді, таємниця сповіді і є таємниця. Вона має завжди залишатися між тим, хто сповідається, між двома, а третій є свідок Господь Бог, який невидимо спостерігає. І фактично Господь відпускає роль священника сприяти покаянню і усвідомленню того, що людина зробила поганий вчинок. І для священника дуже важливо, як я вже сказав, гарно вислухати і дати пораду, і усвідомлювати, що він довірив тобі таємницю. Я скажу вам так,
Якщо б ця таємниця стосувалась щось, що ну, загрожує друзям і, ну, і країні, я, звичайно, йому прямо сказав, ти мусиш піти і сказати сам. Інакше я цю інформацію подам. Тому що це стосується життя інших і країни. А якщо вже так особисто питання щодо там, ну, стріляв, не стріляв, вбивав, не вбивав, це вже питання індивідуальні, вже там бесіда йде. Залежно від того, наскільки він відкривається, наскільки він готовий, готовий до цього покаяння. Я ще раз повторюся, що дуже важко розмовляти з людьми, які втратили друзів. В них тоді притуплюється будь-яке почуття любові, терпіння, поваги. Він бачить тільки перед собою ворога, якого треба знищити. Ви сказали, що в 2014 році, очевидно, було складніше працювати з бійцями. Зараз, в році 2022, що ви можете сказати про зміну цінностей українського воїна, про зміну його мотивації? Чи відбулася ця якась така еволюція з 2014 року в цьому плані? З 2014 року наша країна воює. Воює з російським загарбником. І ця війна для мене вже триває 8,5 років. Для мене особисто. Цих півроку повномасштабного, так би мовити, вторгнення – це підкреслення того, що країну треба далі захищати, і країну далі треба, ну, не тільки захищати, а й розбудовувати. Цінності, які змінились, та звичайно, що, перш за все, більше 250 тисяч пройшли зону бойових дій. АТО, ООС з військовим досвідом. Інші, які ще в там ті роки, так би мовити, до 24 лютого, які, так би мовити, ну, спостерігали, думали, піду, не піду, як тільки перші снаряди прилетіли, перші ракети прилетіли, оці відчули, що їхній головний мотив – це захист батьківщини. І ось якраз зараз завдяки тому, що зараз практично, ну, більшість мотивованих, з ними набагато легше працювати. Тому що не є секретом, що 14-й, 15-й, 16-й рік були проблеми з логістикою, з забезпеченням. Пробачте, я не буду називати підрозділ, але коли я прийшов, приїхав один підрозділ, а там стоять в шерензі чоловік десь біля 70, їх кожен по-різному вдягнутий. Були такі, що в кросовках. Тобто без спортивному костюмі і кросовках. Оце ті перші вмотивовані в 14-му році добровольці, які пішли за покликом серця. І зараз оця кількість тих, в яких вже мають досвід бойовий, поповнила ще хвилею мотивованих. Але завдяки волонтерам, завдяки різним організаціям, вони озброюються, екіпіровку мають можливість, хтось купляє, комусь дарують, комусь привозять. Ну і держава забезпечує. І держава забезпечує. Що... Я ж тому сказав, що логістика, логістика дуже змінилась. Практично після 17-го року логістичне забезпечення військовослужбовців всіх підрозділів дуже змінилось в позитивну сторону. Тобто відчули це таки, ну, керівництво держави, країни і по сьогоднішній день все-таки, мабуть, більшість усвідомлюють, що краще кормити свою армію, ніж потім кормити іншу, але вже будучи в статусі раба. Абсолютно тут згодна. Вважаєте ви, очі, що ми десь 15-16, ну, да, от по 22-й рік, десь, можливо, ми ситуацію не дожали, що ситуація, ну, що все от 24 лютого відбулось так, як відбулось. Чи, в принципі, ми не могли зупинити Росію, і оця загарбницька ідея цієї дикунства, цієї жорстокості, в принципі, все одно б нас настигла рано чи пізно? Ну, ви розумієте, скільки ви не корміть вовка, його буде все рівно тягнути до лісу і вбивати невинних звірів. Скільки б ми не
тішилися, що ось там переговори, там Мінськ один, Мінськ два і інші там. Вроді би там якесь перемир'я, затишя. Це був обманний тактичний хід, який був запропонований Росією. А світова... Ну, а ми дозволили обманутися. Так, а світова... Тут треба ще усвідомлювати, що Україна є в спільноті, світовій спільноті країною. І світова спільнота, якраз вони сприяли більшості Росії. Росія через своїх ось цих всяких там прислужників своїх впливала на свідомість і багатьох країн, і по сьогоднішній день впливала. І тому вони диктували, вже світова громадськість диктувала, та давайте там те, давайте ми зупинимось там. Звичайно, що могла б, але це тоді, мабуть, якось змінило б взаємовідносини України з світовою спільнотою. Тобто, я думаю, що все-таки тут важливу роль зіграло все-таки світ. Світова цивілізована спільнота, так би мовити. А зараз всі побачили, 24 лютого всі побачили, весь світ побачив істинне лице тої, знаєте, ображаються деякі країни, що кажуть, що орда, особливо казахи ображаються, коли за росіян говорить орда. Ну, це щось таке гірше від орди. Тому що завданням їхнім завданням було це вбивати, грабити. Ну, ви бачите, що вони витворяють. Як це пояснити, як це трактувати зі сторони релігії і, в принципі, духовності? Як це можливо в 21 столітті, коли країна так розвивається, коли цивілізація навколо? Ви для себе маєте цю відповідь про цю жорстокість якусь таку неописану? Для мене відповідь, та немає відповіді. Знаєте, черствість батьків, рідних, оця жадоба до збагачення і стала основним джерелом такої поведінки. Невихованість, безкультурність, бездуховність – це основна причина. І ще один такий фактор, мабуть, важливий – це низький соціальний рівень тих, хто прийшов сюди. Якщо вони за своє життя туалету не бачили в будинку. Ну, дивіться, ну це ж елементарна заздрість. Так. Це свого роду поведінка Каїна і Авеля. Перше братовбивство між Каїном і Авелем. Ось, будь ласка, Каїн бив Авеля. З чого? Із-за заздрощі. Тому що в того краще, ніж в нього. Ви сказали про вплив на свідомість. А роль Московської російської церкви в Україні, наскільки вона, ну не хочу казати визначальною, але однією з основних була, власне, в тому, що Росія пішла на нас повномасштабною війною? У 2019 році в будинку офіцерів є таке всеукраїнське міжконфесійне християнське релігійне братство. Воно фактично почало розвиток капеланства в Україні. Угу. Це братство. І ми також, як представники Української православної церкви Київського патріархату тоді ще, ми також входили в цю всеукраїнську християнську організацію. І у нас в будинку офіцерів проводились там збори. І я задав питання тоді митрополиту Августину, це представник Православної церкви Московського патріархату, голова синодального відділу у зв'язках із військовими. Я задав: владико, скажіть, будь ласка, а на якій стороні буде ваша церква, якщо Росія повномасштабно нападе на Україну? На мене всі накинулися: так, що ти таке говориш? То міжконфесійну ворожнечу тут розпалюєш, також робити не можна. Це був вересень 2019 року. Я відверто заявив з зали, я запитав Августин. І на мене там багато накинулись, там, що не треба розпалювати міжконфесійну. А що вам відповіли? Нічого не відповіли. Просто накинулися,
що я розпалюю міжконфесійну ворожню. Угу. Ось і все. І для мене було це видно було відразу ще тоді. Особливо, коли з'явилось багато фактів, коли священники, представники Московського патріархату, під'їжджали автомобілі, ставали біля блокпоста, включали прилад стеження, він від'їжджав і блокпост накривали. І таких є випадків таких дуже багато. Таких дуже багато випадків, так. Вони відомі. В інтернеті зайдіть, там, загугліть. Там, коригувальників, скільки так, є вогню так, серед священників. Роль, так це роль Російської православної церкви в Україні в цьому повномасштабному вторгненні була надзвичайно великою. Обґрунтовою. Вони ж йшли 24 лютого, вони йшли сюди цілими колонами, усвідомлюючи, що для них не буде спротиву. Їх будуть зустрічати хлібом і сіллю. Їх будуть зустрічати з квітами. Привітувати руський мир. Так, і все. 3-4 дні, 5 днів максимум, парад в Києві. Багато є ж свідчення того, що знаходили склади, і в деяких автотехніці була і парадна форма додатково. Вони, а хто цю пропаганду, і так би мовити, цю інформацію доповідав туди? То доповідали співробітники ФСБ в Україні. Серед них і священнослужителі, які готували свою паству, готували людей до зустрічі. В 2014 році, коли Амвросіївку, це такий районний центр на Донеччині, зайшла колона російських військ, і священник Московського патріархату вийшов з хоругвами там зустрічати їх. А ці не зрозуміли, що відбувається, ну і вистрілили в повітря. Це мені розповідав один розвідник, який це бачив, ну він далеко бачив бінокль, але бачив цей факт. І він каже, що він з БТРа вистрілив, і всі попадали, і там батюшка встав, каже, підняв руки, підходить. Каже, ми ж вас зустрічаємо, ми хочемо вас угостити, там, хлібом, солью. Ми ждали вас і так далі. І таких багато доповідали, що ми готові, ми вас зустрінемо, ми вас тут напоїмо чаєм і так далі. Ну, багато, Катюжанка візьміть, священник, як це би повів, чи Бородянка, і багато інших там священників, які, на жаль, стали на шлях колаборантства і зрадили країну. Зрадили країну, в якій вони живуть. Ви вважаєте це державною зрадою? Я вважаю це державною зрадою. Тут уже ніякі християнські цінності. Як би вони себе не оправдовували, поріка може бути про Христа чи про якісь християнські цінності, якщо людина зрадила з інших, все ріжно, якась там частина ходить до Московського патріархату, а більшості після 14-го року вже просто перестали ходити. Це правда. Їхні храми по селах дуже були наповнені. Та ні, кілька тих бабушок і людей похилого віку приходять, а молодь тікати почало. Чому? Тому що молодь в інтернеті, молодь може почитати, щось знайти, між собою молодь спілкується. Молодь за ці останні роки стала більш національно свідомою. І це видно було перехід на українську мову. Національна ідея в основі, так. В принципі, державотворення. Так. Основний. І от таким чином. А вони туди доповідали разом із тими всякими там співробітниками, штатними, нештатними, ФСБ, вони доповідали тоді, що та приходьте, все нормально, там президент злякається, втече, там ми там пару тих підрозділів, які там будуть щось там відстрілюватися, ми їх накриємо, знищимо все, приходимо 3-4 дні, 5 днів максимум, все, параду організовуємо, все, приводимо спис. Кукловода президента, ставимо, міняємо владу, все, і так далі. І тут вспливає дуже цікавий факт. Я не знаю, чи наскільки це
наскільки це правдива інформація, але практично всіх українців було поділено на три категорії. Перше, тих, які підлягають повному знищенню. І вже списки такі були складені. Пасіонарна частина нашого суспільства. Друга частина для таких вже почали відбудовувати всякі там мордовські табори і так далі. Вже почали там відновлювальні будівельні роботи. І практично це розраховано було майже на 2,5 мільйони українців, яких мали туди виселити. А всіх решта залякати і все. Ось, будь ласка, вам Білорусь. Це планувалося, як зробити друга Білорусь. Тільки в Білорусі вони зробили хитріше. Там Лукашенко пішов на їхню, так би мовити, на їхній бік став. І тому роль, як ще раз повторюся, Російської православної церкви в Україні в повномасштабному вторгненні була надзвичайно велика. Тому що вони доповідали, я повторюся ще раз, вони доповідали, вони казали, що так, ми готові, ми прийдемо. Ми будемо вас зустрічати. Це означає, що держава Україна, що Україна як держава не допрацювала в якийсь момент в цьому сегменті. Я би сказав, що не так, як Україна держава, а деякі спецслужби, які мали б це відслідковувати, не допрацювали. Вони інформацію мали. Але, мабуть, не було дано команди запускати в роботу. Цей процес, так. Де Бог в тому розумінні, коли Гундяєв благословляє на війну своїх російських воїнів? На загарбницьку війну. Ну, як, знаєте, є такий дуже цікавий вислів в церковнослов'янській мові. Бог поругаєм нікогда не буває. Тобто, Бога ніколи звинуватити в тому, що щось воно не так, через дії інших людей, неможливо. Бог завжди залишається святим. А Бог ніколи не буде на тому, хто чинить зло, підтримувати. Як би ви не звертались, як би ви не фарбували, щоб ви не казали, біле є біле, чорне є чорне. І ті заяви, ці, що Гундяєв, там, і не тільки, а він свої молитви щирі возносить, нагороджував багатьох тих, хто грабував, гвалтував в Бучі і в Ірпені. Він їх багатьох нагородив церковними нагородами і так далі. Де тут Бог? Де тут про духовне і Господнє? Це просто прикриття, це зовнішня ширма. Ісус Христос про таких називав, казав, гроби. Побілені, ззовні красиві, а всередині повні бруду і нечисті. Це означає, що Росія країна бездуховна і там немає Бога? Такого про всю країну сказати не можна. Когось, можливо, в душі і є Бог. Але якщо в загальному так брати ту кількість людей, які підтримують повномасштабне вторгнення в Україну, там Бог відступив. Я часто спілкуюся з священниками, і от вони в своїй більшості кажуть мені про те, що немає таких випробувань, яких посилає Бог, які людина не може витримати. То в цьому контексті я їм на противагу задаю питання про те, а як довго ще Бог буде випробовувати українців? Так? Історично склалося, що ми маємо такого сусіда, який віками здійснює на нас атаки, агресію, нападає. Ми знаємо всі ці історичні періоди нашого життя і нашої історії. Але скільки ще? Які Біблія дає відповіді на це все? Дуже просто. Бог справді випробування посилає, але Господь, коли посилає випробування, Він хоче, щоб людина змінилась. І коли українське суспільство, коли ми всі українці, не будемо між собою сваритися, коли ми не будемо один одного обманювати, коли ми всі впадемо на коліна перед Богом і скажемо: «Господи, прости! Прости наші чвари, прости наш розбрат, прости нас, хто обкрадає країну, поки всі корупціонери, не всі, а хоча б якась частина, не покаються і не вернуть свої кошти в Україну, доти буде тягнутися оці всі випробовування».
Ви малюєте дуже ідеалізовану картину. Так, але якщо б хоча б якась частина зміниться, ситуація буде зовсім інша. Знаєте, Бог своїм промислом завжди все розставить на свої місця. Хто міг подумати, що розпадеться така машина, яка називалась Радянський Союз? Хто? Якщо хтось десь там ненароком десь шепнув, а хтось почув, вже КГБ забирало і відправляло. Мордовські табори і так далі, там на Сибір. Багато з них не повернулись. І хтось взагалі навіть думати не мог, ніхто не міг подумати, що розпадеться Радянський Союз. А чому? Як стало, що Радянський Союз розпався? Розпався тому, що Господь вирішив, то досить терпіти цю імперію зла. Мабуть, і нам треба вимолити у Бога, щоб Господь і оцю нову імперію зла, яка називається Російська Федерація, на чолі з її керманичем Путіним, щоб Господь зупинив. А він може зупинити. Господь каже, слухайте, каже, давайте, каже, ви спочатку наведіть порядок в своїх душах. Наведіть спочатку, примиріться з братом твоїм. Подай руку допомоги, подай руку допомоги людині похилого віку. Допоможи. Не кради. Не обманюй. Не говори неправди. Оці ці заповіді. І тоді Господь каже, так, країна виправляється. Чому я не можу допомогти своїм божественним промислом цій країні? Як навести порядок в своїй душі, коли окрім агресії, жорстокості, злоби, українці, які, особливо ті, які бачили ці звірства, родини яких пережили ці страшні речі, то сама Буча, вами згадана, Ірпінь, ну та й майже все, немає сьогодні безпечного місця в цій державі. Так, майже так, кожне так. Місто сьогодні було обстріляне і бачило, і відчуло цей порох війни. А от як цей душевний спокій в собі знайти, коли маєш всередині таку агресію? Чи маємо ми право злитися і бути жорстоким? Заборонити злитися ніхто не може. Але злість, вона в більшості випадків вона з'їдає саму людину, яка злиться. Бо ж, коли людина злиться, вона... Відбувається порушення психологічного стану, відбувається порушення духовного стану. І тоді людина, вона вже не думає про якісь духовні цінності. Як допомогти? Та тільки без приділити увагу кожній тій людині, яка, на жаль, пережила те чи інше горе. Тільки без уваги мені нічого. Так, людина злиться. І ця злоба є правильною. Будемо з нашої, з іншої точки зору. Але з іншого боку, що та людина, перебуваючи в такій злості, ненависті, вона адекватно зробить якісь поступки? Ні. Адекватних поступків не буде. Те ж саме, візьміть, будь ласка, злість військовослужбовців за втрачених друзів. От інколи там, друже, підірвеш з собою там ще когось. А невже не можна зробити так хитро, обдумано, щоб ти їх знищив, а сам залишився живий? А для цього потрібний тверезий, усвідомлений поступок. Коли він військовослужбовець продумає все, а воно ці думки можуть прийти тільки тоді, коли він не має в собі оцеї злості, ненависті. Злість треба мати, але вона не має володіти людиною. Людиною має володіти тверезий розум. Зберегти людину в людині. Так. Дуже важко, дуже непросто, так. Враховуючи, власне, особливо воїнам, та особливо тому, що їхні очі бачать там на передовій, так. Це особливо непросто. Я не знаю навіть, скільки має пройти часу, щоб Україна зберегла в собі оцю людяність. Я вже не кажу про пробачення. Я розумію. Звичайно, що будь-яка рана, вона заживає в залежності від лікарств, які прикладають на ці рани, так? Залежить від організму, як проходить це лікування. Наприклад, рана людини, яка має цукровий діабет, набагато довше буде заживати. Це так, для прикладу. І,
І людина повинна цей будь-яка рана заживає по-різному, але якщо і ця рана, навіть якщо вона заживе, вона все рівно залишає після себе шрам. Ну тож. Ось. І дуже важливо, щоб ніхто не звертав увагу на цей шрам. Бо якщо ми бачимо, наприклад, людину шрам на обличчі, так? Мимоволі хочеться запитати, а що це в тебе сталося? І якщо кожен буде бачачи ту рану, той шрам, не буде задавати такого питання із звичайного любопитства, наприклад, то не буде повернення в цю... Тобто не згадувати, не копатися в собі. Не копатися. Згадувати можна, але не копатися. Бо це знову порушує, так би мовити, порушує заживання цієї рани. І Україна буде дуже довго лікувати ці рани. Дуже довго лікувати. І єдиний, хто зможе залікувати ці рани і вилікувати, це тільки Господь. І завдання всіх священників, всіх священнослужителів різних конфесій працювати над цим. Працювати над душами своїх, тих, кого, хто прийшов до тебе, хто звертається до тебе з тобі чи іншими потребами. Треба йти в шпиталі, в госпіталя, треба йти до дитячих будинків, треба йти до різних будинків, до тих переселенців, до тих, хто втратили родини. Йти із ними, проводити бесіди, говорити, спілкуватися, молитися разом з ними. Бо молитва, вона умиротворяє, вона смиряє, вона дає сили терпінню, піднімає терпіння. Молитва творить чудеса. І тільки спільними зусиллями і молитвою. Ви знаєте, я багато бачив, як мінялися обличчя військовослужбовців після спільної молитви. Вона може бути там хвилин 5, 7, 10. Але за тих 10 хвилин, так от з боковим поглядом бачиш, і ти бачиш, як людина змінюється. І багато одних приходить, підходять і кажуть, що аж легше стало на душі. Ви сказали, отче, духовенство різних конфесій має молитися і має бути єдиним. Ви, якщо так зі сторони глянути, ви бачите сьогодні єднання церков, єднання конфесій, в принципі, за українську ідею? Не тільки всередині нашої держави, а загалом світове духовенство, воно сьогодні все-таки підтримує Україну достатньо? Ну, я б не сказав, що достатньо підтримує. Тому що... На жаль, є поодинокі випадки, коли всякі там... Більшість випадків – це ті поодинокі випадки, коли відбуваються моменти прозелітизму, тобто навернення в свою релігію, чи до своєї конфесії. На жаль, такі випадки трапляються. Але в більшості все-таки підтримка світової громадськості, підтримка... різних конфесій всього світу, вона надзвичайно велика. Це ви подивіться, скільки гуманітарних допомог приходить. Це все збирають християнські організації різних конфесій. Вони там, там все можна знайти. І ви знаєте, це дуже важливо. Це свідчить про те, що у світі є співчуття до страждання України. Є співчуття. Не всіх, звичайно, але є. Значна частина все-таки розуміє і усвідомлює, що Україна бореться з величезною країною, агресором. Це величезна країна. Треба це розуміти і по кількості, і по території. І там стільки озброєння, шукай Бог милий. Але, як казав Ісус Христос, не бійся, маленьке стадо. Господь з тобою. Тому нам треба жити з Богом, приводити людей до Бога. І Господь тоді буде разом з нами і буде. Господь і так допомагає нашим військовослужбовцям наказувати цих загарбників. Ви подивіться, які чудеса витворяють наші військовослужбовці.
про диво на війні я запитаю вас наприкінці нашої програми. Зараз я хочу про інше з вами поговорити. Буквально вже другий день вся, зокрема, український, весь український інформаційний простір просто рясніє розмовами про заяву Папи Римського Франциска, який 24 числа після однієї з аудієнцій в Ватикані так прокоментував загибель російської пропагандистки, дочки ідеолога «Руського міра» в Росії Дар'ї Дугіної. Власне, він, якщо цитувати, він сказав, що йому шкода, що за війну розплачуються невинні. Натомість ми не почули, зокрема, на День Незалежності про те, що невинні є ті діти, які загинули в підриві того потяга на Дніпропетровщині. І багато інших міст, сіл, я не буду вже про це згадувати. Це от до нашої з вами розмови, в принципі, про роль церкви, про церкву і політику, про те, чому пролунала така заява. І вона, окрім того, що вона досить неоднозначна, вона, ну, така не перша, скажімо, десь, яку можна по-різному трактувати. Як ви для себе її коментуєте? Ну, перш за все, це Папа Римський, це предстоятель всіх католиків світу. Це дуже впливова церковна та й політична фігура. Є ж країна, окрема країна Ватикан, керівником цієї країни є Папа Римський. Ви знаєте, скорботно, що звучать такі заяви. Для мене, як для православного священника, вони взагалі це не прийняли. Можна було просто промовчати. Не робити такої заяви. Тому що, ну, говорити, називати невинною людиною, яка сама багато чого писала, багато чого сама говорила. Ну, зокрема, що Буча – це постановка. Так. Ну, і там, і інші там ще є заявки такі. Говорити про те, що це своєрідне насміхання було над тими жертвами. Тобто, таке блюзнірське відношення до всього, що відбувається в Україні. Я вважаю, що наказання можете і наказання. А може це і назвати таку людину, так би мовити, невинною, чи там безгрішною, чи так далі. Я не знаю, чому він зробив таку заяву. В той же час, як ви сказали, дійсно, не було жодної заяви про той же торговельний центр Краматорську, про Вінницю і про багато інших. Тобто жодних заяв про те, що таких жертв не було. Де, вибачте, будь ласка, маленькі діти гинули. Так, я от вам до того, власне, чи не коли от такі люди такого масштабу, такого рівня впливовості урівнюють агресора і жертву десь, і навіть так видається, словесно стають десь на бік агресора. Ну це ж сигнал, в принципі, всьому світу цивілізованому. На жаль, це сигнал, і я не знаю, як світ цей сигнал сприйме. Я думаю, що все-таки, мабуть, це моя особиста думка, я маю право на особисту думку, я думаю, що десь, мабуть, якісь сепаратні домовленості Кирила і Папи Римського, мабуть, десь якісь розмова чи якісь домовленості були все-таки, раз прозвучала така заявка. Можливо, через ту критику, яка зараз лється на престіл в адресу Ватиканського престолу і її предстоятеля, мабуть, виступить десь якоюсь заявою, що неправильно зрозуміли, неправильно переклали, чи якесь неправильне трактування. Я думаю, що ця заява десь з'явиться. Не за горами з'явиться. Тому що це був, знаєте, такий вкид інформації і як суспільство і людство проковтне її. Дуже хотілося б, щоб людство не проковтнуло, тому правильно. Що це не від пересічної людини така заява. Це був такий інформаційний вкид, я думаю, що своєрідно так. А як відреагуєте ви на це? Ну, а там вже хай вже
світова громадськість дає оцінку. І я думаю, це негативна оцінка. Тобто, може було просто нічого не казати і все. Діти війни. Діти війни в Україні – це покоління ще зовсім малих. З іншої сторони, з 14-го року це покоління було малих, яке вже виросло, яке вже свідоме абсолютно. Як працювати сьогодні церкві з цим прошарком українського суспільства? З дітьми, які бачили війну, які засинають і прокидаються під сирени, під вибухи ракет, багато з яких втратили своїх батьків, багато з яких фактично залишилися на вулиці, бо більше їхнього житла, їхнього міста, їхньої області фактично немає. Значна частина тих, які так чи інакше викрадені з території України і вивезені до Росії, доля цих дітей взагалі під великим питанням. Власне, що я розумію, що тобто закладати духовне зараз цих дітей дуже непросто. Але як з цим треба правильно сьогодні працювати? Я наскільки це масштабний пласт роботи безпосередньо для вас? Це такий величезний пласт і масштаб роботи і діяльності. Відверто кажучи, собі важко навіть уявити. Тому що майже кожен день з такими моментами стикаєшся. Навіть вчора я похоронив військовослужбовця, в якого двоє прекрасних, гарних синів. І ви знаєте, я підійшов до меншого, з етичних мотивів не буду називати імені, я підійшов до меншого, а він так бідний, плаче. Я підійшов, кажу, знаєш, яке твоє головне завдання зараз? Ні. Розповідати, яким героєм був твій батько. І в цьому він знайде часткову розраду. Частково. Далі. Дуже багато треба працювати з тими центрами, які організовуються для таких дітей. І я знаю, що дуже багато наших священників цим займаються, трудяться. Але це така маленька частина роботи, яку треба робити. Ви знаєте, ці діти війни, дай Боже, щоб вони частково хоча б змінилися вже народивши своїх дітей. Можливо, народження своїх дітей вже, можливо, змінить і країна тоді, на той час, я вірю, буде вже незалежною, і звільнені всі території. І тоді, можливо, наступить якесь хоча б часткове умиротворення в душах цих дітей. З ними дуже важко розмовляти. Дуже важко. Ніякі матеріальні цінності, там, іграшки, там, це інше, так вони відволікають на кілька хвилин увагу. Відволікають увагу, так. Вони її починають посміхатися, і там пісні починають співати. Але виходять гратися в блокпости. Виходять гратися в воїна українського і в загарбника, в орка. Вибачте. От такі ігри в сучасних дітей. На жаль, такі ігри з'явилися. І вони самі сценарії складають цих ігор. Суспільство поломаних. Чи можна так про них сказати? Частково так. Бо поломаних, незламний дух наших захисників. І тих, хто підтримує наших захисників, є більшість. Тобто, я б не сказав злобно, я б сказав, частково надломлена якась частина, є таких є. Але з ними треба працювати. Ніколи їх не можна залишати без молитви. І тому є в Православній Церкві України щоденно возносяться молитви і за тих, які загинули, і за вдови, за сиріт, за каліг, за немічних, за дітей, які втратили батьків. Кожного є молитви. І священники кожного дня возносять ці молитви
і просить Господа, щоб Господь укріпив їхні душі. Тому що це дуже важко, і я б сказав, не то, що важко, але і інколи, знаєте, важко, інколи навіть скорботно дивитися, коли бачиш ту дитину, в неї, окрім думок, про згадувань про те жахіття, яке вони пережили, нічого в голову не йде. Це великий виклик для України, для безумовно. Для всього суспільства. І не тільки для України, а й для своєї світової громадськості. Тому що багато з них виїхали в різні країни світу, і там з ними працюють психологи, там з ними працюють священнослужителі, там працюють різного роду пастирі і проводять цю бесіду. В якусь душу вдається достукатись, а до яких є так, і замикаються в собі і живуть з тим. Чи буває чудо на війні? Чи стикались ви з тим, чи бачили ви, коли Бог накрив руками, да, когось на війні? Ну, розкажу вам випадок. У 2015 році в районі шахти Бутівка, далеко, в один із бліндажів попав снаряд від граду. Там знаходилось 11 військовослужбовців. І серед всіх тих 11 був один родом із Західної України, здається, з Франківщини, який ще тільки вони забігли в бліндаж, каже: давайте, хлопці, молитися. І він читав молитву «Отче наш». І так сталося, що під час читання молитви «Отче наш» цей снаряд пробив перекриття дерев'яне і прямо між ними впав в їхній бліндаж. І вони далі продовжували, він закрив очі і читав молитву. І коли всі побачили, що взриву нема, почали повторювати. І через аж півтора години приїхали сапери, і їх по одному вже витягали, тому що ноги затекли, знаєте, там цей. То останнього його виводили в тому стані. Він читав молитву «Отче наш». І тільки його відвели на безпечну відстань, як снаряд сам зірвався. Я трьох із тих 11 хрестив. Я туди прибув через 2 дні, коли цей випадок почув, я був шокований. Мурашки. Мені розповідали цей факт, який я особисто, мені розповідали військовослужбовці, які цей момент пережили. От вам і відповідь на питання, чи буває диво на війні. Бусло. Тому Бог допускає страждання, допускає багато чого, і мене запитували, невже ви не боїтеся там їздити і так далі. Звичайно, що боюся. Не боїться тільки дурень, пробачте за слово. Звичайно, страшно. Але більш прикріший момент, коли людина загине під колесами авто. На все воля Божа. Якщо мені Господь приписав жити стільки, то значить я буду жити стільки. Якщо ні, то значить буде по-іншому. Я вам дуже дякую. Не тільки за розмову, а в принципі за вашу роботу, за те, що ви робите. Дякую дуже за те, що ви сьогодні до нас завітали очі. Дякую всім Божого благословення і до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Перемога однозначно за нами. Дуже сподіваємось, що скоро вся наша сила, все наше терпіння, молитви всі нашим воїнам, які безпосередньо сьогодні на лінії фронту боронять нашу державу і добре дають по зубам російському загарбнику. Дякую ще раз нашому гостю. І нагадаю вам, шановні глядачі, у нас в гостях був капелан протоїерей Іван Михайлишин, заступник голови Синодального управління військового духовенства Православної церкви України по співпраці з Національною гвардією України.
України. Вам дякую, що ви були з нами. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал і на наші сторінки у соціальних мережах. Побачимось з вами рівно за тиждень. Не перемикайтесь. Все буде Україна.